Я рада вітати усіх, хто приєднався до перегляду часу новин на телеканалі «Орбіта». І сьогодні пропоную переглянути такі сюжети. Триває протест гірників шахти 1-3 Новогродівська державного підприємства «Селидіввугілля». У реєстрі виборців розповіли, як проголосувати на президентських виборах тим, хто проживає не за місцем постійної реєстрації, та як перевірити себе у списках виборців. Відбулося чергове слухання у справі загибелі 5-річної дівчинки на лаві підсудних керівництво Мирноградського водоканалу. Сумують та потроху руйнуються. 16 будиночків на площі Шибанкова все ще чекають на свій зірковий час. Палац культури «Україна» – рік на балансі Мирнограда. Капітальні ремонти, оновлення матеріальної бази та нові звершення творчих колективів. В історичному музеї реалізували проєкт «Культурний код Покровська». В його рамках оновили експозицію, присвячену Миколі Леонтовичу. Триває спартакіада серед професійних ліцеїв Донеччини. Другою дисципліною після волейболу став стрітбаскет. Триває протест гірників шахти 1-3 Новогродівська державного підприємства «Селидіввугілля». Сьогодні вранці до 7 шахтарів, які вже добу перебувають під землею, приєдналися кілька десятків їхніх колег. Акція продовжується. На даний момент в шахті знаходяться на глибині 530 метрів 44 чоловіка робочих, які не виїжджають. Одні 7 чоловік не виїжджають уже сутки. И еще 37 остались на поддержать этих людей, ну, на следующие сутки. Як зазначив Сергій Павлов, профспілки забезпечують шахтарів гарячим харчуванням. Вуглевидобуток на підприємстві призупинено. Нагадаю, гірники вже четвертий місяць не отримують заробітну плату. Загальна сума боргу перед шахтарями «Селидіввугілля» становить 300 мільйонів гривень, а перед гірниками копальні 1-3 Новогродівська – 70. У неділю, 31 березня, в Україні проходитимуть вибори президента країни. Центральною виборчою комісією зареєстровано на них рекордну кількість кандидатів – аж 44. Також напередодні ЦВК сформувала у Донецькій області 12 окружних виборчих комісій. Покровськ входить до складу виборчого округу номер 50, де крім нього також міста Добропілля та Мирноград і Добропільський район. Покровський район входить до складу виборчого округу номер 49, разом із ним міста Дружківка та Костянтинівка і Костянтинівський район. Мої колеги сьогодні побували у Покровському реєстрі виборців та поцікавились, на яких умовах зможуть проголосувати усі ті, хто проживає не за місцем постійної реєстрації, та як перевірити себе у списках виборців. Юлія до подій 2014 року проживала із родиною у Донецьку. Зараз для неї, чоловіка та маленької дитини, другою домівкою став Покровськ. Жінка зізнається, радіє, що має можливість виконати свій громадський обов'язок і проголосувати на виборах президента України. Я здесь как переселенец, у меня здесь есть документы, справки о том, что я как бы временно здесь зарегистрирована, у меня есть все соответствующие документы. Сюда я пришла, принесла ксерокопию своего паспорта, первую, вторую страницу и прописку, и мне нужно будет здесь заполнить заявление, и это даст мне право прийти и свой голос отдать за то, чтобы мы выбрали президента. І такі, як Юлія, щодня приходять до відділу ведення Державного реєстру виборців, аби пересвідчитись, що зможуть проголосувати 31 березня. Хоча відділ працює цілий рік, як правило, громадяни активізуються безпосередньо перед виборами. На владнання усіх формальностей Юлія витратила хвилин 10-15. Причому, на якій саме виборчій дільниці голосувати, вона обрала сама. Мы вам сделали тимчасовую зміну місця голосування. Это только на 31 березня. Если вдруг будет второй тур или какие-то общеукраинские выборы, вы приходите к нам еще раз. Аби мати змогу проголосувати на виборах президента України, при собі переселенці повинні мати лише оригінал та копію паспорту. А от громадяни, які хочуть піти на вибори не за місцем основної реєстрації, повинні потурбуватись про це заздалегідь. Якщо виборець у виборця в паспорті реєстрація Донецька область, але не окупована, він теж може звернутися до нашого відділу, але пред'явити ще мотивуючі документи.
Таким документом може бути, наприклад, довідка з місця роботи або навчання. Усім іншим рекомендують перевірити себе у виборчих списках. Зробити це можна, не виходячи з квартири. Достатньо зайти на офіційний сайт Центральної виборчої комісії і у відповідному розділі написати своє ім'я та прізвище українською мовою. Причому зробити це належить без помилок. Якщо ж людина хоче внести зміни у свої дані, необхідно з'явитись з паспортом до відділу ведення Державного реєстру виборців – за місцем реєстрації. Обов'язково слід звернутися до відділів тим людям, які з певних причин не голосували на попередніх виборах, були в додаткових списках, раніше служили в армії, змінили паспорт, перебували у місцях позбавлення волі, а також тим, хто голосуватиме вперше. Якщо відбулася зміна прізвища, потрібно звернутися з паспортом і відповідним документом. Для зручності громадян всі відділи ведення Державного реєстру виборців з березня працюватимуть не тільки по суботам, а й по неділям. У міському суді Мирнограда сьогодні відбулося чергове слухання по справі загибелі 5-річної Христини Турчиної. Нагадаю, у порушенні правил безпеки при виконанні робіт з підвищеною небезпекою звинувачуються посадовці Мирноградського водоканалу. На лаві підсудних – директор, головний інженер та начальник дільниці з водопостачання та водовідведення. Подробиці у моїх колег. 3 місяці триває розгляд справи відносно загибелі 5-річної дівчинки. Сьогодні розпочалось опитування свідків. Сусіди родини Христини Турчиної говорили, що по провулку Шміта багато років були пориви водопровідних мереж. Потім мешканці самі купили трубу, яку водоканал уклав. Але через кілька місяців знову сталася аварія. Навесні 2017-го комунальники вирили яму. Світлана Вівчарук повідомила суду, що неодноразово зверталась до водоканалу з проханням ліквідувати порив та засипати яму, яка була не огороджена, але безрезультатно. Вірила на слово і в блокнотик мене записували. Та мене записували в блокнотик. А хто записував? Директор. Чи були ви, чи не були на прийомі? Ходила не один раз. В жовтні і в вересні. Ходила не один раз. Тобто ви стверджуєте, що ви зверталися на особистий прийом до цих двох осіб, посадових міського водоканалу? Після опитування мешканців провулку суд допитав робітників водоканалу. Представниця технічного відділу повідомила, для ліквідації пориву по провулку Шміта не потрібен був проект. Такі роботи проводяться щодня по всьому місту. І технагляд не повинен по їх закінченню, складаючи акт виконаних робіт, оглядати об'єкт. Это не есть тотальная проверка, потому что на это у нас действительно нет времени. Мы не можем за каждой бригадой ездить каждый день. Большие работы мы проверяем. Прием замены участков, замены трубопроводов, задвижек, вентилей, там накрытие люков частично тоже. Ну вот так. Прям тотально нет, проверок таких нет. В процесі опитування було з'ясовано, що такі ями після закінчення робіт не одразу закопують, бо перевіряють, чи не буде нових поривів. Однак в будь-якому випадку таке місце повинно бути освітленим та огородженим дерев'яними щитами. Тобто зараз ви даєте пояснення, що у нас і до теперішнього часу немає можливості, однак ми самі виготовили їх. Хто до цього не виготовив їх? Чому не було забезпечено підприємство, підрозділ? Була доска в складі, лежала. Могли це все зробити. А зараз хто це зробив і зміг? Самі зробили. Ну хто сам? Плотники. Які посадові особи? Хто, зобов'язаний забезпечити підрозділ з необхідною Я думаю, що повинно бути розпорядження головного інженера. Опитування свідків тривало 2 години. Наступне засідання, на якому також слухатимуть свідків, заплановано на середу, 20 лютого. Наприкінці грудня у Покровську на головній площі міста з'явились ярмаркові будиночки. Впродовж кількох днів їх прикрашали новорічними гірляндами. Передбачалося, що в них йтиме святкова торгівля у новорічну ніч та на різдвяні свята. Але за призначенням будиночки так і не використовувались, а от руйнуватись почали серйозно. Майже 1,5 місяці центральну алею площі Шибанкова прикрашають 16 дерев'яних будиночків. За цей час їх так і не використали за призначенням. А от сніг та дощ свою справу зробити встигли. Конструкції почали помаленьку розлазитись. Подекуди у будиночків відійшли кутові дошки. Трохи повело і каркас. Стіни деяких тепер нагадують поверхню пральної дошки. Перекосились двері та ляди. В усіх, крім одного, відсутній утеплювач. Не менше недоліків і всередині. На одному з будиночків зірвана замок. І добре
добре видно, що саморізи вкручені повз каркасні бруски. Всюди стирчать цвяхи. І судячи, скіптями на розетці проводка теж не дуже надійна. Що для дерев'яних будиночків, погодьтесь, небезпечно. А ще вони абсолютно не облаштовані всередині. Передбачалося, що ці будиночки будуть використовуватися під торгівлю, але жодної полиці всередині немає. А щоб відкрити ось цю ляду, потрібно докласти чимало зусиль або хоча б мати невеличку групу підтримки. Не розуміють ті перехожі, для чого стоять на центральній площі ці будиночки. Кажуть, жодного разу не бачили, аби їх якось використовували. А ви бачили, щоб ось ці будиночки якось використовували? Ні. А як ви вважаєте, для чого вони потрібні? Не знаю. Без поняття. Для ярмарки, мабуть, їх встановлювали. Какой-то. А як би ви їх використовували? Я би їх не використовувала. Не знаю, мені вони не дуже подобаються, і вряд ли би їх використовувала. Я би відкрила цю ярмарку. І все. Я як пустіна б діяла? На свята. Тут молодежь, і дітвора гуляє. Це ж продавати тільки пиво будуть, сигарети. Це ж по-любому ж. А що їм вигідно? Тут мороженое продавати. Міський голова Руслан Требушкін каже, будиночки купували спеціально для так званої різдвяної історії в рамках проведення фестивалю «Щедрикфест». І за них навіть ще не до кінця розрахувалися із виробником. На это пока не рассчитаны как раз неоплаченные деньги, и не пришла субвенция из области. Поэтому деньги за деньги не рассчитались с поставщиками. Там около 8 миллионов гривен с телеканалами, с артистами. То есть все висит в воздухе. Знає очільник міста і про те, що будиночки практично на очах руйнуються. І про цей невтішний факт, каже, вже повідомили виробникам. Ми пригласили вже сьогодні тих, хто їх ізготавлював. Вони приїдуть і, скажімо, будуть приводити в порядок те, що там є. Ми за них не платили. У той же час міський голова зазначив, будиночки планують використовувати вже на Масляну для організації виїзної торгівлі. Це ще не всі новини випуску. В другій частині часу новин ви дізнаєтесь про таке. Палац культури «Україна» рік перебуває на балансі Мирнограда. В історичному музеї реалізували проєкт «Культурний код Покровська». Триває спартакіада серед професійних ліцеїв Донеччини. Історичний музей нашого міста продовжує оновлюватися. Напередодні відбулася презентація чергового реалізованого тут проєкту «Культурний код Покровська». А в центрі його уваги – експозиції, які розповідають про виникнення і розвиток міста та перебування в ньому всесвітньо відомого композитора Миколи Леонтовича. У музеї відвідувачів зустрічають діти та дорослі, одягнені в історичні костюми. Саме в такому вбранні ходили люди вулицями нашого міста наприкінці 19-го, на початку 20-го століть. Гостей запрошують здійснити екскурсію на станцію Гришине. Презентація проходить у вигляді театралізованої вистави. Очима фотографа, котрий прихав робити листівки до 25-річчя Катерининської залізниці, присутні змогли побачити наше місто на початку його існування. Шановне товариство, так, я пам'ятаю, як я приїхав до селища Гришине і був дуже вражений побаченим. На той момент вже працювали три млини, олійниця була, також слюсарні майстерні, миловарний завод. Значну увагу приділили і Покровському періоду в житті відомого українського композитора Миколи Леонтовича. Директор історичного музею, перевтілившись в ученицю Миколи Дмитровича, розповіла про його приїзд у 1904 році до нашого двокласного залізничного училища. Я якраз навчалася в школі залізничників і добре пам'ятаю, як до нас у клас зайшов Микола Леонтович. Одягнутий він був просто в темному костюмі та українській сорочці. Після декількох уроків він запитав, хто хоче співати в хорі. Ця вистава стала елементом презентації проєкту «Культурний код Покровська», котрий реалізували в рамках програми «Музей відкрито на ремонт», організованої Українським кризовим медіа-центром. В рамках проєкту провели оновлення експозиції залу «Виникнення міста та його соціально-економічний розвиток». Акцент зроблено на індустріальній специфіці міста та його творчому потенціалі. Багато речей розповідають про автора всесвітньо відомого Щедрика.
Хочется отметить, что в последнее время в городе Покровске большинство учреждений культуры преображается. В музее открывается уже второй обновленный выставочный зал. Я уверена, все это будет только позитивно влиять на общую атмосферу и климат в культурной жизни Покровска. Будет давать толчок к новым творческим идеям и их реализации. Спасибо всем за то, что принимали в этом участие. Представники Українського кризового медіа-центру підкреслюють, перетворення музеїв нині – вимога часу. Від імені проєкту «Музей відкрито на ремонт» хочу подякувати за надзвичайну відкритість колективу Покровського музею. До всіх наших творчих експериментів ми були майже в всіх музеях Донбасу, але саме тут нас зустрічали музично, тепло, відкрито. Ми дуже вдячні за цей досвід, коли ми змогли попрацювати разом. І сподіваємося, що в майбутньому також будемо продовжувати всі наші гарні ідеї. Глобально проєкт «Музей відкрито на ремонт» направлений на те, аби привернути та акторизувати проблеми музеїв в регіонах. Саме проект міні-грантів, він був направлений на те, аби підтримати музейників в реалізації їх проєктів, які вони розробили самі. Ну, власне, от є сьогоднішній результат, ця експозиція присвячена культурному коду Леон Покровська через призму Леонтовича, яскравим прикладом того. В рамках проєкту «Культурний код Покровська» в залі, яка розповідає про виникнення та розвиток нашого міста, з'явилось кілька новинок. У вигляді картини в інтер'єру вписана саме екран, на якому тепер всі відвідувачі зможуть дивитися відеоряди про життя залізничників, шахтарів. Родзинку цієї експозиції став альбом «Культурний код Покровська». Він ручної роботи, зроблений руками нашого співробітника Фоменко Оксани Олексіївни. І тепер кожен відвідувач нашого музею зможе вписати золотими літерами імена, які прославляють наше місто, людей, які мають творчий потенціал. В кінці заходу всі бажаючі змогли переглянути в музеї випуск програми «Джерела» телекомпанії «Орбіта» про перебування в нашому місті композитора Миколи Леонтовича та його творчість. Зала ж з оновленими експозиціями в подальшому стане центром проведення пізнавальних заходів про історію Покровська. Танцювальні колективи Мирнограда відомі далеко за межами країни. Вони є постійними учасниками всеукраїнських та міжнародних конкурсів. І з жодного з них не поверталися без призових місць та гран-прі. Проте, як їм вдавалося досягати таких висот, тренуючись у будівлі колишнього палацу культури «Мирноградвугілля», який давно потребує ремонту і досі залишається загадкою. Але рік тому міська влада Мирнограда взяла будівлю на свій баланс. І з того часу у закладі культури розпочалися зміни на краще. Рік тому Палац культури України змінив власника та перейшов з балансу державного підприємства «Мирноградвугілля» у комунальну власність громади міста. І саме це дало споруді палацу друге життя. Тут почали ремонтувати аварійні приміщення та студії. Причому знайшли місце не тільки для вихованців Палацу культури. Заклад відчинив свої двері для вихованців танцювальної студії «Сузір'я» – будинку творчості дітей та юнацтва, який наразі не має власного приміщення. Зал соответствует всем санитарным нормам. У нас правильное покрытие, это ламинат. У нас обогреватели стоят, освещение. До этого мы занимались в Доме творчества детей и юношества. К сожалению, это здание сейчас закрыто. И ДК любезно предоставил нам возможность заниматься на их базе. Слід зазначити, що численні творчі колективи міста протягом останніх років отримують суттєву бюджетну підтримку для участі у виїзних конкурсних змаганнях. Так, керівник школи східного танцю Палацу культури України Тетяна Андрієва зізнається, за 13 років існування колективу за допомогою до міської влади зверталися неодноразово і завжди знаходили підтримку. Ми насчитуємо більше 60 дітей. Постійно, ежегодно, в течение года. Раза четыре, а то и больше мы выезжаем на конкурсы разного статуса, в том числе всеукраинские, международные. Ощущаем хорошо поддержку нашего городского головы. Помогает нам с проездом, с оплатой проезда. Вот сейчас, буквально 2 марта, мы едем в Лиман на всеукраинский конкурс. Спасибо большое, тоже оплачивает нам проезд.
Допомагає адміністрація міста в організації поїздок на конкурси і вихованцям зразкового колективу «Свій стиль». До речі, на сьогодні цей найбільш відомий у Мирнограді танцювальний колектив визнаний кращим на всеукраїнському рівні. І не дарма, адже багато років на численних міжнародних та всеукраїнських конкурсах вихованці свого стилю здобувають гран-прі. В прошлом году, 2018 год, мы посетили 4 конкурса. Из них был очень значимый конкурс «Мегаполис». Потом был львовский конкурс «Самоцветы» международный. Мы везде заняли гран-при с денежными вознаграждениями на этих конкурсах. Високі досягнення мають усі, без виключення, творчі колективи Мирнограда. Серед них – чемпіони Європи, колектив бального танцю «Дюсша Адастра». Неодноразові призери світових чемпіонатів – вихованці секції аеробіки та фітнесу «Центру Бригантина». Вихованці зразкового колективу «Інстеп» Палацу культури, зразкової вокальної студії «Талісман» «Центру Бригантина». За минулий рік усі вони більше сотні разів брали участь в різноманітних конкурсах і завжди додому привозили нові перемоги. Творчі колективи нашого міста, які мають велику кількість дітей, прийняли участь десь у 150 конкурсах і в більшості з них отримали перші місця та гран-при. Вони отримували фінансування для участі в цих конкурсах у розмірі близько 150 тисяч гривень. На 2019 рік ми запланували таку ж суму приблизно. Ну і сподіваємось, що наші колективи отримують цю високу планку. На досягнутому мирноградські зірки зупинятися не планують. І у керівників, і у вихованців творчих студій попереду багато амбітних планів. Колективи творчі, руководителі творчі, плани і задумки, які руководителі будуть воплощати в своїх дітях, в своїх колективах, це інтересні нові постановки зі стилізацією, з елементами народної хореографії. Це те, що зараз цінується. Міський голова Олександр Беркалов зізнається, підтримка з боку міської ради є суттєвим фактором, який допомагає талантам міста творчо розвиватися. Город живет, здесь развивается культура, и наша самая главная задача сохранить этот имеющуюся базу, сохранить главную сцену, Дворец культуры Украина, потому что мы понимаем, не все коллективы находятся в комфортных условиях для того, чтобы заниматься. И самое главное – развивать, постепенно развивать, создавать эти комфортные условия. Мы и привлекаем средства местного бюджета, привлекаем небюджетные средства для того, чтобы наши коллективы развивались, потому что это наша гордость, это наше развитие. Тож побажаємо мирноградським талантам нових перемог у новому весняному творчому сезоні. Триває спартакіада серед професійних ліцеїв Донеччини. Другою дисципліною після волейболу став стрітбаскет. Змагання саме з цього виду спорту пройшли сьогодні на базі Покровського професійного ліцею. Як вони тривали і хто поїде захищати честь регіону на обласні змагання, знає Евеліна Шелест. І знову спорт, і знову на ігровому майданчику Покровського профліцею зустрілись учні професійних навчальних закладів, які представляють наш регіон. Сьогодні ми зустрічаємо 7 команд. Це наші Олександровка, Білецька, Білозерськ, Мирноград, Велика Новоселовка, Покровськ, Авдіївка. Сьогодні ми, ігровий вид спорту у нас баскетбол 3×3, стрітбол. Він вже дуже актуальний в наше час. Стрітбол, стрітбаскет або баскетбол 3×3 – цей вид спорту з кожним роком стає все більш популярним. До речі, Міжнародний олімпійський комітет анонсував включення баскетболу 3×3 до програми Олімпійських ігор, які відбудуться у 2020 році в Токіо. А у програмі змагань серед профліцеїв цей вид спорту вже вдруге. Ключевое отличие от классического 5 на 5 – это то, что матч идет 10 минут, то есть один тайм только по 10 минут, и либо до 21 очка. Также это более контактный, более физический спорт. Еще по поводу фолов, то, что каждый седьмой и следующий пробивается по 2 очка, вне зависимости от того, бросал игрок или нет. Тож, зрозуміло, що ця видовищна гра стала однією з найулюбленіших серед учнів профліцеїв. Я баскетбол граю ще 6 років і тренуюсь на нього дуже давно. Ну, баскетбол, во-первых, це командна гра, ти повинен грати командою. А во-вторых, ти точність виробляєш. Дуже хороша точність виробляється і в броски, і в прыжки, і яку траєкторію вибрати. Баскетбол – це дуже увлекательна гра. Вона допомагає не тільки фізично розвиватися, але й допомагає нам
как-то больше быть сплоченными с другими людьми. То есть это как такой социологический вид спорта больше, потому что нужно ориентироваться, на кого отдать пас, кому отдать там фору. Может, в замене игрок есть лучше, чем ты, который играет. Мы представляем Покровский профессиональный лицей. Мы любим баскетбол и очень хорошо играем. Команди були розподілені на дві підгрупи. І за перше і друге місце боролися переможці у кожній з них. Відповідно, третє і четверте місце розігрували ті команди, які у своїх підгрупах зайняли друге місце. Таким чином, в серйозній боротьбі перше місце і право захищати наш регіон на обласних змаганнях виборола команда Покровського професійного ліцею. На другому місці хлопці із Великоновосілківки, а третіми стали Авдіївці. А от кращим гравцем турніру став покровчанин Владислав Палкін. Наступні змагання в рамках спартакіади серед учнів професійних ліцеїв – настільний теніс. Змагання пройдуть 28 лютого у Покровській дитячо-юнацькій спортивній школі. Нехай ніхто і ніщо не псує вам настрій. Зустрінемось завтра. До побачення.